Переконаний, всі з вас мали за своє життя досвід, коли ви з кимось мали конфлікт, посварилися, і замість того, щоб уникати, замість того, щоб гримати дверми, ви сіли і почали відкрито говорити, як би не було складно. Це була складна розмова, вона була неприємна, вона була, можливо, там були сльози, там були емоції. І ви при цьому її пройшли. І коли ви прояснили, почули один одного, вам вдалося домовитись, порозумітися, що ви відчували на виході? Я переконаний, що це було відчуття перемоги, відчуття радості, піднесення, ентузіазм. Хотілося ту людину обійняти, підійти ближче і обійняти, тому що ви стали на крок краще розуміти один одного, більше розуміти один одного. Ось це і є поглиблення стосунків.